Good morning. At this lesson, we will work with you with page 210, 211 and 212. Доброго дня. Ми сьогодні з вами працюємо з граматикою на сторінках 210, 211 та 212. So, at this lesson, I want to discuss with you grammar materials, the infinitive and the gerund. So, first of all, let's read and translate the rules that we skills, that the rules that we have. So, the infinitive is the base form of the verb that you will find in dictionary. Infinitive – це базова форма, основна форма дієслова, яку ти можеш знайти у словнику. There are, however, four other forms of the infinitive. Але, крім цього, є чотири види інфінітиву. Це у нас the perfect infinitive, перфектний завершений infinitive, the perfect continuous infinitive, завершено тривалий, the continuous infinitive, тривалий, and the passive infinitive. І також пасивна форма інфінітиву. В книжці, до речі, помилка, слово infinitive пишеться в кінці зі звуком «і». Отже, сьогодні ми розглядаємо інфінітив, поки що тільки інфінітив, і також з вами розглядаємо інфінітив у теперішньому часі. The present infinitive has two forms. Теперішній інфінітив в теперішньому часі має дві форми. Перша форма – це у нас to плюс інфінітив, яка складається із частинки to – та базового слова. Ми з вами говоримо, що це у нас словникова форма, тобто ми відкриваємо словник, і слова, які є в цьому словнику, це в нас є базовою формою, основою. Також складається із zero infinitive. Zero – це означає, що нульове, тобто його немає. Ці частинки ту використовується лише базова форма. The negative infinitive is formed by putting not in front of any form і of the infinitive. Негативна, заперечна частинка, заперечна форма інфінітиву утворюється за допомогою додавання частинки not перед формою інфінітиву. And we have some examples. У нас є декілька прикладів. I decided not to go to London. Я вирішив не їхати до Лондона. Ви бачите, в нас заперечна частинка not і наш інфінітив, частка to і базова форма go. He asked me not to be late. Він попросив мене не запізнюватися. Знову ж таки, заперечна частинка not. І також ми дивимося, що у нас є частинка to, яка є позначкою, що це інфінітив, вона нам вказує, що це інфінітив. І базова форма. Ми не дивимося на відмінювання to be, а ми беремо її саме основну форму, базову форму. Як ви, можливо, пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, я нагадаю, у нас існують декілька дієслів, які у нас відмінюються. Одне із них – це буде у нас дієслово to be. Також у нас є дієслово to have, яке також відмінюється. To be у нас відмінюється в такому порядку. I am, you are, he, she, it is, we are, you are, they are. To have у нас також відмінюється, але там в випадку з to have набагато все простіше. To have у нас лише буде для he, she, it буде has, для всіх інших варіантів буде have. Так от, в інфінітиві ми не звертаємо увагу на це відмінювання. Ми беремо лише базову форму. Давайте перевіримо з вами тепер на вправі. So, exercise 1 at page 210. Вправа 1 на сторінці 210. Перед тим, як ми з вами виконаємо цю вправу, я хочу звернути вашу особливу увагу. Подивіться, будь ласка, ми з вами зараз вивчаємо лише теперішній інфінітив. Тобто, часи в базі, в основі цього інфінітиву теперішнього будуть теперішні часи. Звертаю вашу увагу, що тут є у нас часи в активі, це у нас перші чотири. Perfect infinitive, present infinitive, perfect infinitive, present continuous infinitive і perfect continuous infinitive. Це у нас актив.
Пасив у нас написано, що це у нас пасив. Present Infinitive Passive, Perfect Infinitive Passive. Це в нас два будуть в пасива. Перед тим, як ми виконаємо це з вами завдання, я хочу вам нагадати і нагадати ще раз показати таблички, з якими ми з вами вже працювали. Перша табличка – це табличка наша усіх часів, які в нас є в активному стані. Ми вже з цією табличкою з вами знайомилися. Друга табличка – це пасивний стан усіх часів, які у нас є. Нам необхідно з вами сьогодні, ми працюємо лише з частинкою present у пасивному стані. І з частинкою present, ось вони у нас ці квадратики, з якими ми будемо працювати схемки, і з частинкою present у активному стані. І зараз приступаємо до виконання цієї вправи. Отже, дивимося. Перше у нас present infinitive. Тобто, нам з вами необхідно подивитися, як утворюється час present і обрати правильний варіант. Для цього ми користуємося табличкою активного стану. Ще раз наголошую, перші чотири – це у нас активний. Якщо у нас пасивний стан, то у нас буде написано, що це passive, пасивний стан. Якщо не написано, що це пасивний стан, значить у нас буде active, активний стан. Так, отже, переходимо до виконання завдання. Дивимося, перше у нас present infinitive, і зараз ми подивимося утворення цього present infinitive. Нагадую вам іще раз, в інфінітивній частині обов'язково повинна бути частка to, обов'язково. Отже, дивимося, present infinitive нас цікавить саме дієслово. Дієслово у нас буде у participle, і також додаємо закінчення s або es, якщо у нас хіщеїд. Ми на хіщеїд не звертаємо увагу, нас цікавить саме дієслово. Тобто у нас буде словникова форма. Повертаємось до нашого завдання. Словникової форми у нас буде лише одне дієслово підходити to send. Значить, відповідь буде до першого to send. Дивимось далі. Наступне у нас perfect infinitive. Знову ж таки, звертаємо на утворення present perfect tense активний стан. У present perfect повертаємося до таблиці. Нас цікавить допоміжне дієслово, якщо воно є, та основне дієслово. Нас обов'язково буде have. Знову ж таки повторюю, у нас тут have, has, але ми беремо не відмінювання, а беремо базу. Базова форма буде have, to have. І також дієслово у нас буде в третій формі або закінченням ed. Дієслово participle free або буде у нас дієслово закінченням ed. Оскільки у нас send у нас є неправильним дієсловом, то воно буде в нас відмінюватися в третій формі з закінченням ty. To have sent буде відповідь. В першому варіанті я виправила, тому що сказали правильно, але надрукували неправильно. В першому B, в другому A. Дивимось третє. Present continuous. Знову ж таки дивимося на утворення активного стану present continuous. У present continuous нас цікавить ось цей квадратик. Дієслово, основне дієслово буде закінченням ing, а допоміжне дієслово у нас відмінюється. Я ще раз повторюю, що в інфінітиві ми не відмінюємо, а беремо базу. Якщо відмінювання у нас am is a, то база у нас буде дієслово to be. Am is a – це відмінювання дієслова to be – бути. Відповідь у нас буде F – to be sending. І взагалі запам'ятайте, я вам говорила і ще раз буду повторювати, що continuous, якщо ви бачите взагалі continuous умову, то тільки буде в нас дієслова закінчення ing. Це буде у нас маркером. По цьому орієнтуйтеся. Наступне, четверте, perfect continuous infinitive. Знову ж таки, повертаємося до нашої таблички. Present perfect continuous у нас відмінюється за допомогою подвійного допоміжного дієслова have been. І оскільки це в нас continuous, то у дієслові буде закінчення ing або ing. Отже, відповідь буде D. To have been sending. Наступне. Present infinitive passive. Далі ми вже переходимо до таблички пасивного стану. Ось так виглядає у нас табличка пасивного стану. І нас з вами цікавить present infinitive passive. Ось у нас present і нас цікавить present infinitive passive. Наголошую вас з вами ще на тому, що якщо у нас в підручнику написано present, просто present, не написано, що це simple,
не написано, що це perfect, то це ми використовуємо simple. Всі інші варіанти у нас пишуться perfect, perfect continuous, continuous. Тому звертайте, будь ласка, також на це увагу. Отже, present infinitive passive – це у нас буде частинка simple. Звертаю вашу увагу, відмінювання am is are, ми на нього в інфінітиві не звертаємо увагу, ми беремо базу. База буде дієслово to be. І звертаю вашу особливу увагу, що, зверніть, будь ласка, увагу, всі дієслова, які у нас є в пасивному стані, це у нас або третя форма, або закінчення ed. Абсолютно всі. Єдине, що вам необхідно запам'ятати, це допоміжні дієслова, які є в нас в пасивній частині. Так, до п'ятого у нас буде відповідь see, to be sent. Чому to be? Тому що у нас у present simple passive у пасивній частині am is are. Інфінітивні в базовій формі. Це у нас буде be, to be відмінювання. Так, і залишається в нас останнє perfect infinitive passive. Знову ж таки, повертаємося до нашої таблички і дивимося. Perfect. Ось він у нас perfect. У нас до perfect у теперішньому часі допоміжні дієслова has, have. Але ми беремо його інфінітивну частину. Інфінітивна базова форма буде to have. І також у нас є подвійне допоміжне дієслово to have been. Дієслово у пасивних станах, і ще раз повторюю, буде закінченням ed або у третій формі, якщо воно в нас неправильне. Окей, so, and now, let's read and let's translate the next grammar links. Давайте тепер ми познайомимося з двома правилами. Ми з вами тільки що продивилися, які у нас взагалі існують інфінітиви в теперішньому часі. Тепер ми переходимо до цієї частинки, яку ми вже з вами прочитали в правилі. The present infinitive has two forms. У теперішніх часах, інфінітиву є у нас дві форми. Це у нас to infinitive і zero infinitive. Тобто, де ми повинні використовувати частку to, а в яких випадках ми не використовуємо частку to. Use of to infinitive. Спочатку ми розглянемо використання, коли ми використовуємо частку to. The to infinitive form is used in many sentence construction, often to express the purpose or intention of an action. Отже, частка to використовується частіше і у багатьох, у більшій кількості конструкції, конструкції речень. Часто використовується. І у нас є три випадки, в яких випадках, коли часто вона використовується. To express the purpose or intention of an action. In this case, to has the same meaning as in order or to or so as to. Використовується для того, щоб показати мету, purpose, intention, намір, дії. В цьому випадку to буде мати значення для того, щоб in order to, або так, щоб so as to. Okay, and we have some examples. Да, у нас є декілька прикладів. I'm calling to ask you about that. Я тобі телефоную для того, щоб. Для того, щоб. Оце в нас буде calling to ask you. Для того, щоб. Це у нас буде намір. Намір. Я тобі телефоную з яким наміром? Для того, щоб запитати тебе про тата. Далі, your sister has gone to finish her homework. Твоя сестра повинна закінчити своє домашнє завдання. З яким намір закінчити домашнє завдання, дописати домашню роботу. Наступний варіант. To express someone's opinion about something. Для того, щоб виразити чиюсь думку про що-небудь, про щось. We have some examples. It is good for you to learn a foreign language. Для тебе буде корисним вивчати іноземну мову. Ми виражаємо думку про щось. Я вважаю, що тобі краще було б вивчати англійську мову. It is a stupid way to behave. Нерозумно себе так вести. Тобто це у нас іде як думка, да, що краще б тобі так себе не вести, тому що це дуже нерозумно. And the last one, to indicate what something can or will be used for.
для того, щоб вказати, показати комусь або чомусь, як це використовувати, або що з цим робити. The children need a garden to play in. Дітям необхідний садочок для того, щоб гратися в ньому. I would like a sandwich to eat. Я хотів би сендвіч для того, щоб його з'їсти, або я хотів би сендвіч. And now the use of zero infinitives. І також наступне правило, коли ми не використовуємо частку to, або коли в нас буде zero infinitives. Також у нас є декілька варіантів, коли ми його не використовуємо. The zero infinitive after auxiliary auxiliaries. After auxiliaries або after auxiliary verb. Що в нас таке auxiliary verb? Auxiliary – це у нас перекладається як допоміжні дієслова. Зараз на екрані ви бачите всі ці допоміжні дієслова, які у нас є. Ми з ними з вами вже знайомилися, ми з вами знаємо, які це допоміжні дієслова. Але все ж таки, ще раз ми давайте їх повторимо, які у нас є. Я всі не буду перераховувати, ви їх зараз бачите всі на екрані. Частіше всього ті, що нам з вами трапляються, це у нас допоміжні am, are, be, can, did, will, do, does. Ми з ними частіше всього працюємо. Крім цього, є у нас такі як had, have, has, have to, is, may, should. Це всі у нас допоміжні дієслова. Коли ми бачимо в тексті допоміжне дієслово, одне із цих, то ми частку to не використовуємо. Щоб розуміти, коли ми не використовуємо цю частку, необхідно запам'ятати або поруч біля себе тримати ці допоміжні дієслова, щоб ви кожного разу могли перевірити, чи є це допоміжним словом, це дієслово, чи ні. І перед ним частка to не використовується. And we have some examples. She can't speak to you. Вона не може з тобою говорити. Would you like a cup of coffee? Так, подивіться, будь ласка, can't, да, і would. У нас допоміжні дієслова can't, auxiliary verbs, can't, would. Ми не використовуємо частку to. After verbs of perception. Verbs of perception. Що це в нас таке? Після дієслів, які відповідають за відчуття. Те, що стосується відчуттів, є у нас основні відчуття. Це 5 основних відчуттів, які у нас є. Отже, до основних відчуттів у нас з вами відносяться to see – бачити, to hear, чути, to feel, відчувати, to smell – відчувати, нюхати саме, і to taste – відчувати на смак, тобто куштувати. І основна схемка, основний шаблон у нас буде такий – verb, object and zero infinitive. Це в нас буде дієслово, це в нас буде якийсь об'єкт і нульовий інфінітив. Тобто ми не пишемо ніякого інфінітиву. Частку ту не використовуємо. We have some examples. He saw her fall from the cliff. Він побачив її падаючою із гори, да, коли вона падала. We heard them close the door. Ми почули їх, коли вони закрили двері. Знову ж таки, використовуються у нас тут дієслова of perception. Да, це в нас saw. Бачити, heard, чути. Наступне. After the verbs make and let. Після дієслів make і let. Коли ви бачите ці два дієслова, значить ми частку ту не використовуємо. Her parents let her stay out late. Let's go to the cinema tonight. Давайте підемо до кінотеатру сьогодні, вночі. You made me come with you. Okay, the next one and the last one. With, why, when making suggestions. Використовується з часткою, з питальним, точніше, словом why, коли ми говоримо про питання. We have some questions. Why wait until tomorrow? Навіщо чекати завтра? Why not ask him now? Чому не запитати його зараз? Ми не говоримо why not to ask, да? Ми тут to не використовуємо. Okay, and now let's do some exercises. Давайте зараз ми з вами виконаємо декілька вправ. Exercise 2 at page 211. Вправа 2, сторінка 211. Okay, so the first. They made us to follow them. Ми в цьому випадку використовуємо follow, буде правильною відповіддю, тому що у нас є дієслово
made, а ми знаємо, що після дієслова made ми не використовуємо частку to after make, in, and, let. Далі, наступне. He tried to avoid to crash crashing into the truck. Ми в цьому випадку використовуємо слово crashing, тому що ми використовуємо тут verbs of perception, сприйняття, відчуття. The Browns can't afford at the Ritz. В цьому випадку ми використовуємо to stay. To stay ми використовуємо, тому що ми виражаємо чиюсь думку на чиюсь думку. She finally managed not to drop, not dropping a ball while juggling. В цьому випадку ми використовуємо not to drop. Наступне. The boy doesn't seem to understanding what he has to do. Хлопчик не розумів, що він робив, так? Що він робив. В цьому випадку ми використовуємо to understand, тому що це у нас буде вираження думки своєї. He kept avoiding eye contact. Avoiding у нас буде в цьому варіанті, тому що це у нас буде verbs of perception, це у нас буде дієслово сприйняття. When she returned to the room, I couldn't help that she smelled her lipstick. Ми використовуємо в цьому випадку noticing, тому що у нас є auxiliary verbs could, couldn't help, да, в нашому випадку, але саме нас цікавить дієслово could. Воно в нас тут в заперечній формі. The next one. I don't mind to walk walking alone. I don't mind walking. Чому walking? Тому що це у нас don't mind, це у нас буде дієслово відчуттів. Не don't mind, не гадаю, не думаю. Emma suggested to go going for a walk. Ми використовуємо going, ми не використовуємо частку ту, тому що це у нас буде відчуття. Suggest, verbs of perception. I'm glad he decided to stay sane. I'd hate to see seeing him go. У першому випадку ми будемо говорити I'm glad he decided to stay. Це у нас буде вираження думки. I'd hate to see seeing him go. В цьому випадку будемо використовувати seen, тому що це у нас буде в сприйняття. Це у нас буде verbs of perception. Okay, so that's all for this lesson, and on the next lesson we will work with gerund and infinitive and the differences between infinitive or gerund. На сьогодні це все. Ми з вами сьогодні познайомилися з інфінітивом, коли ми його використовуємо, коли його не використовуємо, частку ту. На наступному уроці ми попрацюємо з вами із різницею між інфінітивом та герундієм. Thank you for your attention and goodbye.